Ви знаєте, неодноразово вже про це говорив, є два варіанти опозиції. Можна зробити, як у нас є одна партія, саме начебто опозиційна, яка рахується, і яку всі рахують саме опозиційною. Так в них принцип, так в них принцип один. Хай вся ця історія розвалиться, чим гірше в країні, тим краще, і на руїнах ми знову прийдемо до влади. Ну, у нас підхід абсолютно інший. Не можна руйнувати своїми руками країну. Якщо можна щось корисне проголосувати, воно йде на користь економіці, на користь суспільству, ну чого не проголосувати? Як не голосувати, не підтримувати армію? Питання. Ми голосуємо. Як не голосувати збільшення бюджетів там, на зарплати вчителів, на пенсії і так далі? Ну, це абсолютно безглузді. Туди можна зайняти позицію, своїми руками розвалити, завести людей в таке зубожіння, що вже люди не будуть знати, як взагалі вижити в цій країні. А потім на руїнах прийти і сказати, а ми точно зробимо і все. Ця позиція, вона дуже проста, але вона не безвідповідальна. Ми рахуємо, що все ж таки за ті речі і законопроекти, які корисні, треба голосувати.